У мережі з'явилося розпорядження ректора Одеського університету імені Мечникова про звільнення місць у гуртожитках вишу. В документі йдеться про те, що усі студенти мають звільнити свої кімнати та поїхати додому. Винятки роблять лише для іноземців, переселенців і тих, хто працює в аптеках і продовольчих крамницях. Своє рішення ректор мотивує оголошенням загальнонаціонального карантину та пояснює, що всі повернуться до гуртожитків на навчання одразу після закінчення особливого періоду. Користувачі соцмереж у коментарях обурилися таким рішенням. Люди кажуть, що тоді, як українське МОЗ закликає обмежити пересування країною, ректорат змушує молодь порушувати ці рекомендації.